Російська пропаганда поширює інформацію, нібито батальйон «Айдар» залучає до бойових дій неповнолітніх. Однак в Україні йти служити до лав Збройних сил України можуть лише особи з 18 років, які мають відповідний стан здоров'я та пройшли попереднє навчання. Російська пропаганда використовує образ дітей та підлітків, щоб викликати сильнішу емоційну реакцію аудиторії та змусити людей вірити у фейки. Проросійськими телеграм-каналами шириться фейк, нібито поляки фурами вивозять чорнозем з України. І, мовляв, раніше під час Другої світової війни це вже робили німці. Однак росіяни вкотре оживили старий міф. Німці не вивозили чорноземи під час Другої світової війни. Це ніколи ніде не було задокументовано. Тому це стало багаторічною вигадкою, якою зараз залякують, коли говорять про ринок землі. Зараз поляки теж не вивозять українські ґрунти. Це не має жодного сенсу, адже після перевезення земля може втратити свої родючі властивості. У мережі поширюють інформацію, нібито після відходу військ Росії у Херсоні та населених пунктах Правобережжя почали з'являтися особи, які шукали дітей-сиріт та перевозили їх до Угорщини та Заходу України для надання сексуальних послуг. Поширена дезінформація про організацію сексуальної експлуатації дітей-сиріт Херсонської області є частиною наративу Росії, нібито Захід нав'язує жорстоке поводження з дітьми як норму. Утім, саме Росія відома випадками сексуального насилля над дітьми. Ясмінка Джумхур, членкиня Незалежної міжнародної комісії з розслідування подій в Україні від ООН, повідомила, що слідчі виявили докази сексуального насилля над дітьми. За її словами, відповідальність за переважну більшість виявлених порушень несуть російські військові. У мережі поширюють інформацію, нібито справжня суть декомунізації – замінити пам'ятники Леніна на Зеленського. Як доказ наводять фото погруддя президента України Володимира Зеленського. Однак ці статуетки продавав приватний підприємець за власною ініціативою. Виробництво погруддя Володимира Зеленського не є масовим. У той час, як так званий закон про декомунізацію передбачає заборону на виготовлення, поширення та публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, у тому числі сувенірної, а також публічне виконання гімнів СРСР тощо. Згідно з документом, комуністичний тоталітарний режим визнається злочинним через порушення прав людини, масові та індивідуальні вбивства, страти, депортації, використання примусової праці та інших форм масового фізичного терору, переслідувань з етнічних, національних, релігійних, політичних та класових мотивів. Російські медіа заявляють, мовляв, у країнах ЄС збільшилася кількість випадків, коли українських біженців позбавляють батьківських прав та забирають дітей. Як доказ, медіа наводять історії українок, у яких поліція Німеччини забрала дітей. Однак немає офіційної статистики, що в країнах ЄС збільшилися випадки вилучення дітей у батьків. До того ж, дітей забирають лише у випадку, коли їм загрожує серйозна небезпека. Інформацію про позбавлення українських біженців батьківських прав російські ЗМІ поширюють ще з літа 2022 року. Проросійські телеграм-канали заявляють, нібито ЮНЕСКО закликало уряди усього світу скасувати свободу слова на користь боротьби з дезінформацією. ЮНЕСКО ж закликало не скасовувати свободу слова, а навпаки – контролювати дезінформацію у соцмережах із дотриманням прав людини. ЮНЕСКО працює над рекомендаціями, які зможуть використовувати уряди держав, судові органи, громадянське суспільство, медіа та самі цифрові компанії. Застосування рекомендацій ЮНЕСКО допоможуть захистити користувачів від контенту, що шкодить демократії та правам людини.